Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – народний депутат України Андрій Помазанов. Я вітаю вас в нашій студії. Давайте поговоримо про ті рішення, які були ухвалені і, напевно, створили певний резонанс. Ну, от розпочнемо, напевно, з того, що президент України Порошенко підписав документ, який стосується посилення відповідальності за несплату аліментів. Ну, документ дійсно резонансний і багато обговорювалося, аналізувалося. Ну, маємо посилення відповідальності за несплату аліментів. Цей документ з'явився на тлі того, що є дійсно такі масові явища, коли ці аліменти затримуються. Принаймні, міністр юстиції Павло Петренко називає, що більше 600 тисяч дітей страждають від того, що не отримують аліментів. Ну, знаєте, як на мене, закон 7277 про посилення відповідальності за несплату аліментів, це, здається, минулого року як найбільш соціально важливий закон, оскільки ми його бачили, ухвалили дуже швидко. І коли розробляли, ми розуміли, що ми робимо, оскільки, перевіривши всю статистику і, власне, попрацювавши ефективно з Міністерством юстиції, ми дійсно виявили, що більше ніж 600 тисяч сімей, 600 тисяч дітей перебувають у скруті через ті чи інші обставини, коли батько або мати, ну, в переважній більшості це саме татусі, кидають своїх дітей на матерів і, власне, позбавляють їх засобів для існування. А можна от питання одразу, щоб було зрозуміло, за якими даними отримувалася от така статистика, що 600 тисяч, працюючи з документами чи отримуючи якісь повідомлення, інформацію? Ні, це все дуже просто, це статистика Державної виконавчої служби. Ви знаєте, що кожна особа, на утриманні якої залишилася дитина, вона звертається до колишнього чоловіка або колишньої дружини для того, щоб примусово стягнути, власне, кошти, які потрібно сплачувати дитині, тобто самі аліменти. Вона звертається до Державної виконавчої служби, і Державна виконавча служба відповідно до реєстру виконавчих проваджень веде цю статистику, і, власне, це неважко зробити. І не було, не вистачало тих механізмів, інструментів для того, щоб примусити все-таки так платити? Насправді не вистачало, оскільки було багато елементів в нашому старому законодавстві, які ми на сьогодні вже змінили, коли і державний виконавець міг, власне, якимось чином притримувати ті чи інші виплати, і якимось чином стимулювалася побутова корупція на рівні Державної виконавчої служби. Цим законопроектом ми повністю прибрали ці всі речі, оскільки, наприклад, сьогодні у нас був такий елемент, він завжди існував, це обмеження права виїзду людини, яка не сплачує аліменти, або інший будь-який борг, який перебуває на виконанні Державної виконавчої служби, обмеження виїзду за кордон. Але це завжди було правом державного виконавця. Сьогодні цим законом 7277 ми зробили обов'язок державного виконавця, коли є заборгованість більше ніж 6 місяців, за 6 місяців сплати аліментів, державний виконавець зобов'язаний виносити відповідну постанову, і таким чином людина, яка не сплачує аліменти, приходить на кордон і, вибачте, в базі вже є постанова. Тобто це тепер уже автоматично? Тепер це все майже автоматично, все залежить від державного виконавця. І мене, знаєте, багато питали, а чи не буде зловживати державний виконавець своїми правами? Можливо, він не буде виконувати цей обов'язок. Відповідь дуже проста. Якщо державний виконавець не буде виконувати такий обов'язок, він просто буде звільнений з роботи. Оскільки зараз ми знаємо, є багато стимулів працювати державним виконавцям, і багато зараз людей хочуть туди піти на роботу за конкурсами, за чесними, прозорими. І зараз кожен державний виконавець дорожить своєю роботою. Тому він зобов'язаний буде вносити цю постанову, вносити відомості в реєстр. І, власне, таким чином батько, який не сплачує, він фактично не зможе виїжджати за кордон. Щодо реєстру, має бути навіть створений спеціальний реєстр неплатників аліментів. Такого не було ще. Так, це є ще одна ідея, це запропоновано було Міністерством юстиції як нововведення, і, знаєте, це навіть обговорювалося жартома, що це буде такий собі реєстр позору, як за радянських часів, коли були дошки такі тобто, позору. Тобто, коли людина практично на гачку буде? Так, людина практично, вона, якщо вона людина, наприклад, є публічною, якщо вона займає керівну посаду, таке інше. І він буде відкритий, цей так, реєстр? Так, цей реєстр буде відкритий для всіх, його можуть просто копіювати, публікувати в соціальних мережах і так далі.
далі. Тобто це, я думаю, буде ще одним стимулом для того, щоб, власне, виконувати ті зобов'язання, які поклала природа і держава на кожного з батьків, коли вони народжують свою дитину. Давайте пройдемося ще якраз по тих елементах, які є новаціями в цій системі. Документ ніби має створити умови для належного виконання рішень щодо досягнення аліментів. На сьогодні не було таких зобов'язуючих інструментів і потрібно було лише рішення суду? Ні. У нас завжди існувало механізм, коли з'являється заборгованість, є державний виконавець, але державний виконавець повинен був виконати що? Виконати рішення суду. І дійсно, тобто все-таки потрібно було рішення суду? Так, потрібно було рішення суду для того, щоб державний виконавець почав це провадження. Тобто мати, з якою на вихованні лишилася дитина, вона йде в суд, отримує рішення або у відсотковому, у відсотковій кількості стягнення цих аліментних зобов'язань, або у твердій грошовій сумі. Тоді вона йде до державного виконавця, фактично пред'являє це рішення суду і починається процес виконання. Але коли процес виконання був за старими нормами, які ми вже на сьогодні змінили, вони також тормозилися. Ми про це сьогодні говорили, були штучні перешкоди. Сьогоднішнім законом ми не поміняли процедуру того, що є, якщо є спірна заборгованість, якщо є необхідність звертатися до суду, все одно людина буде звертатися до суду. Але ми поміняли сам механізм того, що державний виконавець і вся система зараз виконання рішень по аліментах, вона буде виконуватися безапеляційно. Тобто людина якась на сьогодні має рішення суду, віднесла його до державного виконавця і не має жодної проплати протягом 6 місяців, саме до такого боржника злісного буде застосовуватись наші нові санкції, як то обмеження права керування транспортним засобом, обмеження полювання, обмеження користування вогнепальною зброєю і обмеження безапеляційне, абсолютно обов'язкове обмеження виїзду за кордон. Є дуже проста арифметика. Якщо ти не сплачуєш дитині, ти не маєш права користуватися тими благами, які дає тобі суспільство. Ну от хотілося б зрозуміти, або для того, щоб ви роз'яснили і розставили такі акценти. От раніше дійсно потрібно було рішення суду для того, щоб запрацював механізм стягнення цих аліментів з боржника. На сьогодні лише за фактом, якщо буде виявлено, що ця людина протягом 6 місяців не сплачувала аліменти, за фактом вже включаються ці механізми і одразу вноситься людина до реєстру і по всім службам розсилається інформація. Правильно, але щоб ви зрозуміли. Тобто потрібен лише факт, не потрібно рішення суду? Ні, потрібно рішення суду, оскільки ще на початку цих взаємовідносин батька, матері і тієї особи з них двох, з ким лишається дитина, вони першочергово розділяють відповідальність. Якщо лишається мати з дитиною, то батько зобов'язується або укласти договір про те, що він сплачує ці грошові кошти, або за рішенням суду встановити, власне, як він буде або відсоток, або тверду грошову суму сплачувати кожен місяць своїй дитині, яка лишилася під опікою матері. І якщо вони це все поділили і немає протягом півроку жодного результату, жодної копійки не перераховано, то тоді вже мати, з якої або батько, тобто той з батьків, з ким проживає дитина, йде до державної виконавчої служби і, власне, має право застосувати всі ті обмеження, які на сьогодні ми ухвалили в новому законопроекті. Згідно нового законодавства, це підлягає уже кримінальній відповідальності? Раніше не було криміналу застосовано? І раніше була кримінальна відповідальність, але на сьогодні ми її удосконалили, ми зробили таким чином, що кожен буде нести кримінальну відповідальність, хто 6 місяців, протягом 6 місяців має заборгованість за несплату аліментів. Оскільки раніше ми робили дуже... Тобто кримінальна відповідальність лише за фактом того, що несплата аліментів триває уже протягом... Більше ніж 6 місяців, правильно. Але раніше, знаєте, як робили нерадиві ці батьки? Вони що робили? Просто заносили 5-10 гривень на рахунок і вважалося, що злісного ухилення вже немає. Тобто немає умисного несплати аліментів. Саме цими механізмами, які є адміністративними, це є і соціальні, суспільно-корисні роботи, це є і обмеження, про які тобто, сьогодні вже говорив. Тобто оця ілюзія, що ми ніби зробили... якісь кошти надходять, так правильно. Як ви кажете, 5-10, це називається ілюзія? Штучна оплата, знаєте, така. Коли мати або батько жаліється, що не сплачує інший з батьків цих аліментних зобов'язань, він іде просто на рахунок, кладе 5 гривень, або 10, або 100, кому як, знаєте, подобається. І підстав для відкриття кримінального провадження вже фактично немає.
оскільки немає складу злочину, оскільки є фактично трошки проплата. Тому вже немає заборгованості за 6 місяців. Ми цей нюанс повністю прибираємо, оскільки сьогодні, на сьогодні, якщо немає повної оплати, то я вважаю, що такий з батьків, він повинен нести в тому числі і кримінальну відповідальність. Але ми повинні розуміти, що в даному випадку кримінальна відповідальність для одного з батьків не повинна нашкодити в майбутньому дитині. Або якимось чином зробити гірше її життя, оскільки ми розуміємо, що якщо був... Ну, тобто є обмеження, відповідно, обмеження і свободи або інших якихось питань, пов'язаних з кримінальною відповідальністю, передбачає обмеження фінансових надходжень. Звичайно, звичайно. Да, але дивіться, якщо дитина планує, наприклад, в майбутньому поступати у вищий навчальний заклад, і один з його батьків має судимість, неважливо за що, за несплату аліментів, за вбивство, це вже є проблемою для дитини. Тому в даному випадку той з батьків, з ким проживає дитина, буде вирішувати, чи притягувати до відповідальності іншого такого неплатника аліментів, чи не притягувати. Саме тому ми і удосконалили кримінальне переслідування, і в більшій частині зробили адміністративне переслідування, оскільки коли... Новий вид застосували саме в цьому напрямку. Оскільки, ви розумієте, є декілька факторів, коли неплатник аліментів не здійснює цих платежів. Це є або дійсно немає роботи. Тобто об'єктивно не може об'єктивні обставини, або суб'єктивні, коли він не хоче сплачувати аліменти, хоча має нормальний достаток і приховує його. Тому для другого варіанту ми зробили саме ті обмеження. Обмеження керування транспортним засобом, обмеження виїзду за кордон, тобто обмеження полювання і так далі. Тобто це не конфісковується автомобіль? Ні. Просто він... Більше того, не позбавляється права. Тобто ми не позбавляємо права власності ні на автомобіль, ні на зброю, ні на що інше. Але пересуватися, він не має права сідати за кермо, бо за його кермо можуть зупинити на першому, немає. При першій перевірці. Якщо він буде мати таке обмеження і сяде за кермо, він буде позбавлений тоді вже права керувати. Тобто тоді вже заберуть права. Тобто їздити на метро і на громадському транспорті. Так, тоді вже буде жорсткіші норми. А для тих випадків, коли людина дійсно не має заробітку із-за тих чи інших об'єктивних обставин, ми зробили якраз такий механізм, який називається сьогодні адміністративна відповідальність у вигляді суспільно-корисних оплачуваних робіт, які будуть призначатися судом районним за місцем його проживання і... Суд районний буде визначати, районний, міський, міськрайонний буде визначати той орган місцевого самоврядування, на який буде покладено обов'язок визначити підприємство, комунальне або іншого роду підприємство, де цей неплатник аліментів буде відпрацьовувати, і гроші автоматично будуть йти на рахунок дитини в державній виконавчій тобто службі. Тобто зарплати він отримувати не буде? Ні, він не буде отримати зарплату. Вся заробітна плата погодинно отримана ним, вона буде перераховуватися на рахунок дитини фактично. І це адміністративне покарання триватиме доки не буде погашено борг? Фактично так, але насправді є в законі обмеження, що вони призначаються не більше, ніж на 120 годин, але ми говоримо про те, що це може бути повторне рішення суду. Ми призначаємо на певну кількість годин. Якщо батько не знаходить роботи, він не починає платити добровільно аліменти, ми можемо знову ж таки звертатися до суду і знову притягувати до цієї відповідальності. Тут якраз не діє метод, коли, знаєте, двічі не можна протягнути за одну і ту саму провину. Тому в даному випадку ми можемо про це говорити. Тому цей захід, як на мене, є доволі ефективним. Ну, практично людина, яка не працює, з об'єктивних причин не може сплачувати аліменти. І з'являється от такий інструмент покарання, як суспільно-корисні роботи. Зарплати він не отримує. За що ж така людина жити буде? Ви знаєте, як на мене, чесно, держава не повинна дбати про людину, яка не сплачує аліменти своїй дитині. Держава повинна дбати про дитину. Тобто будуть все-таки, це певні години відпрацьовувати, звичайно, має, а інший більше... час... Він має витрачати? Звичайно, не більше 8 годин на день. Але ми, ну, повинні, це практично... правильно, але ми повинні розуміти, якщо така людина прийде до суду, коли буде розглядатися адміністративне провадження по факту якраз призначення чи непризначення йому суспільно-корисних робіт, і він дасть докази суду, що він десь працює офіційно, а саме офіційне працевлаштування вважається роботою і отриманням офіційного прибутку, то тоді суд візьме це до уваги, передасть цю інформацію відповідно до Державної виконавчої служби і з цього
часу буде вираховуватися з того місця, розумієте? Тобто тут є безвихідна ситуація, але таких навряд чи будуть, оскільки Державна виконавча служба має всю компетенцію направляти відповідні запити і дізнаватися, чи працює офіційно, чи не працює ця людина. Якщо вона працює, відрахування зразу підуть за рішенням суду в відсотках або в твердій грошовій сумі. Якщо вона не працює, тоді вже будемо звертатися до суду для того, щоб в адміністративному порядку його, власне, використовувати при суспільно-корисних роботах. Ми розпочинали з того, що цей документ був резонансним. Він дійсно був резонансний і створив резонанс навіть серед відомих особистостей, які навіть флешмоби влаштовували. Те, що окремих батьків, завдяки, от, зважаючи на ті норми, які з'являються в українському праві, практично роздягають і залишають без житла. Наскільки дійсно цей документ є такий жорсткий, що от без засобів існування будуть залишатися окремі люди. От хотілося б почути вашу думку як автора цього документу. Якщо ви говорите про ту особистість, яку ми всі знаємо, це Антін Мухарський, ми з ним були навіть в ефірі разом, я як автор закону, він як людина, яка має претензії, я вам скажу, що він під кінець нашого спілкування, він сказав, що він підтримує цей законопроект. Знаєте чому? Бо його ситуація є доволі неординарною. Коли людина підписує договір з дружиною, яка залишається на отриманні в неї, залишаються їх неповнолітні діти, а потім умови договору стають спірними і в судовому порядку оспорюються одним з подружжя, колишнього подружжя. Це абсолютно інша ситуація. Вона не стосується цього закону. І Антін Мухарський, який влаштовував ці флешмоби, він підтримує цей закон і сказав, що дійсно своїм дітям платити треба. Його ситуація є абсолютно неординарною. І я думаю, що цей закон, який підписав президент 6 січня, він абсолютно ніяким чином не погіршує стан батьків. Він покращує стан дитини. І коли ми цим законом стимулюємо платити своїй дитині, яка фактично була залишена без батьківського піклування, з одним з батьків тільки, я думаю, що це якраз і буде перемогою для дітей. Оскільки ті 600 тисяч сімей, які на сьогодні є якраз, що вимагають від батьків сплати і не отримують її, ми повинні цю цифру зменшити до нуля. І знаєте, я от буквально перед ефіром вам казав, що дійсно, коли ми тільки ухвалили в першому читанні, між першим і другим читанням, ця цифра різко почала зменшуватися. Десь приблизно 10-15% тих батьків, які побачили інформацію, а ми дійсно широко публікували цю інформацію, вони побачили, що є такі тільки початок ухвалення цього законопроекту, тільки перше читання, вони дискусії. Вже побігли залагоджувати ці питання добровільно, або до своїх дружин, з якими проживають діти, або до Державної виконавчої служби, для того, щоб, власне, до них таких методів, таких державних примусів не було застосовано. Тобто закон почав працювати до його ухвалення? Де-факто ще до ухвалення в другому читанні і в цілому він вже почав працювати. Я думаю, я сподіваюся на те, що все ж таки він почне працювати повністю, і цифру 600 тисяч ми побачимо десь за цей рік, що вона буде наближатися до нуля. Ну, давайте поговоримо загалом про те, чому з'явився цей документ і чому ви є його автором. Що вас в цій темі зацікавило і чому ви стільки уваги приділяєте цій темі? Адже це не перша ініціатива, яка стосується саме дітей, залишених без батьківського піклування. Це дуже просто, оскільки я є народним депутатом і до мене на прийом дуже багато звертаються людей, і в тому числі жінок. Переважно жінок. Знаєте, навіть коли їжджу по території нашої держави, приходжу на ефір, а знаєте, всі ж журналісти, і ви, мабуть, ви ж всі моніторите діяльність народних депутатів. Вони мене спрашують: Андрій Віталійович, а як же ж там оцей законопроект? А як же оцей? Я ще на першому році своєї каденції подавав закон про індексацію аліментів, да, коли він сума встановлюється в твердому розмірі, наприклад, там 500 гривень встановив суд, і 18 років дитина отримує 500 гривень, коли вони вже через 5 років перетворилися на 50 копійок. Інфляція йде, але індексації ніякої не було. На сьогодні Державна виконавча служба вже повинна індексувати це саме за моїм законом, який президент підписав ще 2 роки тому. Саме тому, ви знаєте, звернень дуже багато. І журналісти, до яких приходжу на ефір, люди, які приходять просто на прийоми громадян в різних областях, в Києві, коли ми проводимо на базі комітету прийом громадян, постійно є питання аліментів. Постійно. Воно виникає. І зважаючи на те, що я отримав відповідь від Державної виконавчої служби, від Міністерства юстиції, фактично, що є більше ніж 600 тисяч сімей в такій
скрутні ситуації, коли вони залишаються сам на сам, і іноді їм не те, що вдягти дитину, чи купити підручники, чи ранець якийсь до школи, їм їсти немає чого. Бо мати не встигає і виховувати дитину, і працювати на двох роботах. Ну, переважно мати, кому, коли говоримо про відсотковому варіанті, дійсно, давайте скажемо, що не лише батьки, але й матері. Не лише, ні. Це стосується кожного. Є такі ситуації, коли лишається дитина з батьком. Але таких не більше 5%. Саме тому ми говоримо переважно ті 95%, коли мати залишається на вихованні з дітьми, а батько... Це 95 із тих випадків, які входять в цю статистику. Так. І, на жаль, якраз оті 600 тисяч сімей, 600 тисяч дітей, вони якраз, ну, якщо грубо так казати, оці виконавчі провадження, коли не виконуються зобов'язання перед дітьми, вони, власне, портять всю статистику Державної виконавчої служби. Оскільки батька, який неофіційно працює, який неофіційно користується житлом, який неофіційно користується транспортними засобами, його абсолютно неможливо спонукати платити. Виносять припис про те, що він повинен сплатити, розсилають відомості по банкам, в нього немає ні рахунків, ні офіційної працевлаштування, в нього немає нічого. І саме цей закон буде стимулювати для того, щоб він, власне, не користувався автомобілем, не їздив на Мальдіви, як це популярно у нас, знаєте, немає доходу, а він поїхав, він тобто полетів. Тобто відчуватиме певні обмеження, звичайно, зважаючи на звичайно. Те, що обмежує свою дитину. І коли дитину. Такий батько прийде на кордон, і йому покажуть, вибачте, ви от в такому переліку нехорошому, і його не випустять, коли в нього згорить пару путівок, знаєте, доволі дорогих, все. Що йому буде лишатися робити? Він піде до державного виконавця і скаже, що робити? А державний виконавець скаже тільки одне. Сплати, будь ласка, борг своїй дитині за 6 місяців і продовжуй платити далі. І на кордоні у тебе не буде проблем. Андрій Помазанов, народний депутат України. Говорили ми про ініціативу або правовий стимул, який з'явився саме в системі посилення відповідальності за несплату аліментів. Дякую вам дякую за вам. Участь у нашому ефірі. Дякую глядачам за увагу до парламентської. Дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Зустрінемось.